Мета проекту – надати правову безоплатну юридичну допомогу, якісну, фахову, мешканцям сільських громад, які досить часто не мають змоги приїхати в місто, отримати консультацію, досить часто не знають, куди можна звернутися, щоб отримати безоплатну правову допомогу. Консультаційні пункти обладнали в Ізяславському, Теофіпольському, Волочиському, Віньковецькому районах та у Хмельницькому. А саме у бібліотеках, які підключені до програми «Бібліоміст», відповідно технічно оснащені з гарним доступом до інтернету. Тобто мешканцям даних сіл не обов'язково нікуди їхати в місто, вирішувати їхні питання. Вони можуть підійти в свою місцеву бібліотеку, де вони всіх знають, бібліотекарі, своїх сусідів, і по скайпу отримати безоплатну правову допомогу. Почали проводити консультації з березня. Людей, які вже звернулися за правовою допомогою, здебільшого цікавлять питання соціального захисту, земельних відносин, трудового та пенсійного законодавства. Мені, значить, 54 роки, так, при стажі роботі 28 років, я працюю, теж працюю, значить, в культурі. Чи можу я вийти на пенсію 55 років? Перш за все, зверніться до представників пенсійного фонду. Надайте їм копію вашої трудової книжки та інші документи, якщо у вас немає якихось відомостей, внесені в трудові книжки, тоді довідки з тих підприємств, де ви працювали, або архівні довідки. І хай вони вам порахують. А жителька Волочиська, до прикладу, скаржилася, у квартирі її матері цілу зиму було холодно, а провести індивідуальне опалення у міській раді відмовилися без згоди усіх мешканців будинку. Відмовили вам правомірно, можна скликати комісію ЖЕКа для того, щоб вони склали акт. Яка саме температура вашого приміщення? Вже коли буде цей акт складений, ви можете звернутися до юриста, чи безпосередньо для нас, щоб ми склали позов до суду про зменшення вартості плати за комунальні послуги, або, так, або для того, щоб вони усунули дальні недоліки. Звернутися за правовою допомогою можуть малозабезпечені громадяни, особи, які належать до соціально вразливих верств населення або які опинилися у складних життєвих обставинах. Проводять скайп-консультації в кожен другий вівторок та останній четвер місяця з 10 до 11 години.